Продовжую ефір нашого телеканалу. Програма «Гість у студії». Вітаю вас, шановне товариство. Мене звуть Андрій Смусь. Сьогодні будемо говорити про пам'ять. Будемо говорити про героїв. Знаєте, в народі говорять, героїв пам'ятають доти, доки існує про них пам'ять. А власне, пам'ять творять люди в різний спосіб. Надаючи назвам вулиць імена героїв, присуджуючи різні звання, нагороди батькам, рідним загиблих героїв. Також і в науковий спосіб. Сьогодні ми будемо говорити про науково-дослідницьку роботу, таку собі, якщо можна сказати, спробу пера наукового учениці 10 класу навчально-виховного комплексу школи-ліцею число 19 Анни Яремчук. Анна підготувала роботу, яка має назву «Дух сильніший за зброю. Життя і діяльність Героя Небесної Сотні» Олександра Храпаченко. Допомогли Алі у цьому вчитель історії школи число 19 Олена Павлівна Приндета. Також її науковим керівником є Михайло Миколаєвич Ясінський. Пан Михайло є керівником гуртка при обласному відділенні Малої академії наук. Отож, як розумієте, сьогодні будемо говорити впродовж 20 хвилин про нашу еліту, про наше майбутнє. І про те, як вона, молодь, сучасна, сьогодні сприймає і що робить для того, аби про героїв, зокрема Небесної Сотні, пам'ятали уже їхні діти і їхні онуки. Отож, лишайтесь з нами, я думаю, буде цікаво і пізнавально. Аня, вітаю. Доброго дня. Надзвичайно радий бачити вас в цій студії, хоча б з тієї причини, що ми будемо говорити тут не про політику, не про реформи, не про економіку, не про різні політичні суперечки, а про справді достойних людей, про героїв Небесної Сотні і про те, що сьогодні старшокласник, випускник майбутній, може зробити, аби пам'ять про героїв Небесної Сотні пам'ятали, знали і передавали далі. Перше логічне запитання. Чому саме Олександр Храпаченко? Є багато героїв Небесної Сотні. Я розумію, що дослідження є досить важливим про кожного з героїв і досить актуальним. Можливо, Саша саме тому що я дуже добре знала, знайома була з його молодшим братом. І він є саме випускником моєї школи-ліцею. І саме він надихнув мене на таку роботу. Зрозуміло. Отже, все-таки особисті знайомства відіграли вирішальну роль. Можливо, так воно і є. Якщо говорити про саму роботу, от яку мету, якщо можна, не науковими термінами, все-таки такими, знаєте, простими, доступними, ви переслідували, коли зайнялися саме вивченням історії, біографії, життєвого шляху Олександра? Мета моєї роботи була дослідити біографію Олександра Храпаченка, простежити на вплив його формування національної свідомості. І доки не стерлись в пам'яті події, треба було дослідити його життя і діяльність. Дуже гарно сказали, доки не стерлись в пам'яті події. Скажіть, будь ласка, що найбільше вас насторожило, коли ви почали займатися так тісно біографічними даними? Що здивувало? Здивувало мене і насторожило, можливо, те, що існували різні погляди на його смерть, на те, чому він саме туди пішов, за що він там стояв. І дійсно люди не розуміли того, що вони говорять і пишуть в соціальних мережах, але вони все одно це робили. А що ви кажете, от говорять і пишуть, що от, можливо, вам не сподобалось? От ви, ну, можливо, от люди, пригадайте якісь пости в Фейсбуку. Багато друзів Олександра засуджували його, бо тому, коли саме починався Майдан, він не стояв там, бо коли були концерти, різні мітинги, він казав, що це не є Майдан. Коли будуть стріляти, тоді я сюди прийду, і тоді почнеться, тоді я буду першим, хто тут буде. І це засуджували його дуже сильно, і коли він загинув, тільки тоді зрозуміли правдивість цих слів і сенс. Які риси характеру ви для себе зрозуміли, досліджуючи біографію Олександра, якими він володів? Я зрозуміла, що в нього було завжди загострене почуття донизості, фальші, брехні, несправжності, одним словом. Він був мужній і працьовитий, і так само дуже надзвичайно любив дітей, хоч своїх мати так і не встиг. Водночас він був творцем. Він навчався режисурі в Рівненському державному гуманітарному університеті. От як ви для себе дослідили, от як він це чи може воно співіснувати взагалі? Творчість, бажання виступати на сцені, перевтілюватись в різні образи, а тут війна. Я поїду, коли стріляють, ви сказали. Ну, я думаю, що може. Адже в Сашка був не тільки акторський талант присутній, а ще й він любив альпінізм, і пристрасть до гір в нього була.
Це, я вважаю, що це також активність якась іде. Ну, от кожна людина може захоплювати своїм, але коли дійсно відбуваються страшні події революційні, і людина хоче щось зробити для майбутнього своєї країни, вона, не зважаючи на хто вона, чи будівельник, чи політик, іде. Але якщо це не йде від душі. Скажіть, будь ласка, досліджуючи, що ви зрозуміли, хто вплинув найбільше на формування патріотизму, почуття від патріотизму, національної гідності, любові до України? Тому що мені і друзі Олександра розповідали, що він був надзвичайно національно свідомий і любив Україну. Це дійсно так. Так само по-сучасному, знаєте, без цієї такої зайвої фальші, награності. Просто справді любив свою землю. Ну, найбільшою мірою на нього вплинула бабуся Надія Кирилівна, адже вона з Волині і в неї була з самого дитинства і протягом всього життя, і вона так само Сашко учила, що в неї вона дуже любила свій волинський край. Вона носила вишиванку, співала українські пісні і розповіла Сашкові, що його країна Україна і потрібно її любити, яка вона б не була. Тобто все-таки бабуся, так? Бабуся. Ну, давайте далі от детальніше про вашу роботу. Розкажіть, от, з яких частин вона складається? Моя робота складається насамперед з вступу. Це про самі події на Майдані, як вони починалися. І основною частиною... Історична довідка, так? Да, так. І потім до саме дослідження біографії Олександра Храпаченка, його з дитинства і до самої, на жаль, не такої вже довгої, але смерті. І закінчення – це все подіями на Сході зараз нашої країни. А чому подіями на Сході? Як ви це пов'язали в своїй роботі? Адже події на Майдані так само призвели, я вважаю, що вони взаємопов'язані дуже тісно з війною на Сході. Адже війна почалася, бо на Майдані люди пішли за боротьбу за цивілізаційний інтеграційний вибір між ЄС і Росією. А зараз на Сході люди борються так само за свою Україну, для її майбутнього. Вони не хочуть віддавати Схід, який дійсно є частиною України. Так, глибоко занурившись в короткий життєвий шлях Олександра Кропаченко, на вашу думку, якби тоді доля розпорядилась інакше, і та куля все-таки його не знайшла. Де б він зараз був? Я впевнена, що по лавах одного з добровольчих батальйонів. В лавах одного з добровольчих батальйонів. Дякую. Ну, якщо говорити про вашу роботу, то, наскільки мені відомо, вона пройшла апробацію не лише в гуртках Малої академії, в гуртку Малої академії наук, а і вже її мали можливість прочитати, ознайомитись і в вищих навчальних закладах. Розкажіть про це детальніше. Можливо, є якісь відгуки, які ви можете сказати, які для вас важливі? Моя робота пройшла дійсно Малу академію наук і потрапила в Український католицький університет. І також це був всеукраїнський конкурс і була присутня на міжнародному конкурсі, який проводив Союз Українок. Про мою роботу відгукалися, не буду казати, що добре чи погано, але коли я читала і розповідала свою роботу, у людей дійсно були сльози на очах. Адже це дуже важливо і потрібно пам'ятати людей, які боролися за свою Україну, які ціною жертовності показали, що український дух є незламним, а народ нескоренний. Також я хотів би глядацькій аудиторії повідомити, що Анна разом з своїм науковим керівником свою роботу хочуть надіслати на щорічний 7-й всеукраїнський конкурс мультимедійних проєктів, який має назву «Врятувати від забуття». Власне, мета таких конкурсів є підвищення інтересу молоді до української історії, збереження та відновлення національної пам'яті, подолання історичних міфів. Ну, насамперед, приємно, що такі конкурси у нас проводяться під егідою НАН України, Кабінету міністрів, Спілки письменників. Що Анна очікує від цього конкурсу? Як би ви хотіли, щоб, ну я не знаю, сприйняли, прониклись вашою роботою вже вчені? Я не очікую ніяких нагород, ніяких місць. Я просто хочу, щоб мою роботу про такого Олександра Храпаченка дізнавалися люди і пам'ятали про його малий, але все одно внесок у наше майбутнє нашої держави. Щоб люди не забували героїв, які допомагали своїй державі. Знаєте, я пригадую свої учнівські роки. Ну, я і так само і зараз. Я не займався б написанням наукової роботи, і не обирав би тему навіть того шкільного реферату, якби вона мені не подобалась. І якби я мав право вибору, так? Тобто ви обрали цю тему, напевно, не тільки з однієї причини, що ви були знайомі з родиною Храпаченків, так? Можливо, все-таки вам подобається це? Чи ні? Ну, чи все-таки перше відіграло вирішальну роль? Не тільки перше. Патріотизм. У мене також дідусь тільки навчав, привчав до патріотизму, до цього всього, що потрібно любити свою країну, яка б вона не була. А от, можливо, я вибрала саме
про Майдан, тому що я хоч була в нашому, на Рівненському Майдані, так само, коли в нас були ці протистояння, не такі великі, як в Києві. Дякувати Богу, що в нас закінчилось не так все криваво, як в Києві. Ну, мене не зацікавила б інша робота. Саме це патріотизм, це, що потрібно не забувати про долю тих людей, які нам важливі. Їх потрібно дійсно пам'ятати. Зараз часто дуже говорять про те, що мас-медіа, от, зокрема, ми з вами присутні в ефірі одного із засобів масової інформації, впливають на глядацьку аудиторію, в тому числі негативно. Часто наводять в Україні, зокрема, приклади російських телеканалів, які спотворюють інформацію, необ'єктивно її передають. От пригадайте, будь ласка, на вас все-таки вплинула картинка з телевізора, що відбувалась на Майдані тоді в Києві? Чи все-таки щось інше було тим імпульсом, поштовхом, що ви вийшли на вулицю? Можливо, це дійсно не та сама картинка, а просто в мене мама працює в центрі, і вона їхала з роботи і почала розповідати, що масово збираються люди. Мене батьки дуже були проти, що пішла. Я просто казала, що я гуляти йду. Вони не знали про те, що я стою в нас Рівненському на Майдані, що ми дійсно просто хотіли, я своїми друзями, хотіли щось, хоч чимось допомогти. Навіть просто фотографували ті події, які там були, тих людей, і просто виложили в інтернет, в соціальних мережах. А картинки, я вам скажу, не завжди вірте в тому, що показують по телевізору. Тобто ви це усвідомлюєте сьогодні? Я це усвідомлюю, хоч я ще не досить доросла. Це надзвичайно тішить. Свідомо, не завжди треба вірити в те, що показують по телевізору. Дякую, Аня. Дуже приємно спілкуватися з вами. Скажіть, будь ласка, все-таки Храпаченко, його життєвий шлях, його життєва історія, його життєва трагедія. От скажіть, будь ласка, на вашу думку, ви сказали, що Саша був би одним із членів добровольчих батальйонів, якби був живий. Також, досліджуючи біографію, які в нього були плани на життя, що він не встиг, що нам відомо стало? Олександр, як і всі молоді люди, мав кохану дівчину Катерину Самчук. І він загинув 20 лютого 2014 року, а влітку 2014 вони планували весілля. Як виявилось, весілля так і не сталося. І Катя зараз говорить, що я думаю, що це кохання всього життя. Каже, я його ніколи не забуду. Хто вам найбільше допомагав у зборі інформації про Сашу? Це, скоріше за все, його дівчина Катерина Самчук. А от тата з мамою, як вони ставилися до цього? Я спілкувалася із його однокласниками, із вчителями, із класним керівником, з батьками, з братом. І навіть з друзями в інтернеті, правда, не вже не вживу, але в інтернеті. І вони всі допомагали мені збирати цю інформацію, вони всі розповідали те, що могли, те, що пригадували. Фотографії також, вони мені це все передавали. Ну, їм дійсно було приємно, що саме про їхнього сина, про їхнього брата, внука пишуть, згадують, що їх не забувають, таких людей. Виходячи з вашої роботи, що повинен знати глядач після цієї програми і взагалі після прочитання вашої роботи про Олександра Храпаченка? Основне. Що це справжня людина, дійсно з великої літери Л. Що вона не йшла на Майдан, не йшла боротися за якісь визнання, привілегії, регалії. Вона йшла просто за вільний вибір своїх громадян і вільне майбутнє дітей, які проживають. Хоч він своїх так і мати не встиг. Раз, початок є хороший. Я сподіваюся, ця робота буде належно оцінена науковцями, істориками. Однак відомо, що тоді в ті трагічні дні разом з Олександром, на жаль, загинули і інші наші земляки, Панасюк пан і Арутюнян. Чи не плануєте, можливо, трилогію таку біографічну про наших героїв? Ну, в моїх планах таке дійсно є. Я планую продовжити свою роботу, також написати біографію про Арутюняна, Опанасюка, адже це дійсно цікаво, адже не всі вони були українцями за походженням, але все-таки вони боролися за Україну, вони вважали, що це їхня країна. Я планую видати свою книгу саме про цих трьох наших земляків, які боролися за свою державу, за її майбутнє. Хто духовний наставник? Хто стоїть за Анною, який постійно надихає, контролює, можливо, виховує, наказує, сердиться, хвалить? Це мої керівники Ясінський Михайло Миколайович і Брендета Оксана Павлівна. Вони мене надихнули на цю тему, вони мені запропонували, чи я захочу, але чомусь подумали, що саме ця тема мене зацікавить. І коли Оксана Павлівна сказала, що я зрозуміла, що є така тема, я щось подумала зразу про тебе. Мене інша тема не зацікавила, мене зацікавила саме патріотична тема. І ким бачите себе в майбутньому? Ну, батьки і рідні хочуть бачити мене в журналістиці.
так як в мене це виходить, ну, от я хочу себе бачити в поліції. Поліції. Зараз якраз набір відбувається, але ви ще в школі вчитеся. Чому поліція? Теж картинка з телевізора зараз от дуже так впливає. Чи от якою ви її бачите, українську поліцію сучасну? Це не картинка впливає, це моє особисте ставлення і бачення. Я хочу, щоб просто... Я не люблю також ницості, брехні. Я якщо не люблю корупції дуже сильно, не люблю, коли хабарі беруть. Якщо дійсно ти за справедливість, то ти повинен бути за справедливість до кінця. Якщо людина зробила якусь провину, якийсь поступок, потреба вона повинна понести за неї відповідальність і покарана відповідно. От я хочу, щоб наша поліція дійсно була справедливою, а не такою, як вона є, на жаль. Якою хочете бачити Україну? Сьогодні дуже багато говорять про населення окупованих територій і про те, що, можливо, вони не визріли жити в європейській українській державі, так? За яку гинули герої Небесної Сотні. От хочеться почути вашу точку зору. Географічні межі України, на вашу думку, якими мають бути? Це від заходу до сходу, від Криму. Я вважаю, що Україна – це одне ціле. Так, як вона зараз є, це одне ціле. Не потрібно обирати ні Схід, ні Крим. Я все-таки до останнього вірю, що Крим буде українським, що не буде самовизнаних ЛНР і ДНР, адже це також Україна. І я вірю, що моя ненька підніметься з колін, розправить величні крила і буде процвітати ще краще, ніж інші держави. Чого, на вашу думку, не вистачало і не вистачає от нашим землякам на Донбасі? На жаль, не всі люди йдуть туди воювати за свою державу. Є люди, які йдуть туди для фінансового задоволення, адже їм платять за це гроші. Ну, і не всі люди дійсно ставляться до того відповідно, як треба ставитись. Ну, я вважаю, що цим просто людям треба допомагати, підтримувати їх. От навіть в моїй школі ми пишемо вірші, ми збираємо якісь благодійні кошти, купляємо тим хлопцям дійсно, що вони потребують. Ми просто допомагаємо, бо все, що ми можемо зробити, бо ми діти, ми можемо тільки розпорубувати їхні сірі будні своїми листами і малюнками. А як ви ставитесь до біженців, які приїхали на Рівненщину, в тому числі з тих територій? Ну, мені дуже шкода цих людей, адже вони, якщо втікають, то втікають до нас, на Захід. Адже знають, що ці люди, що ми приймемо їх завжди. Мені дуже шкода, адже це все життя ти живеш у себе вдома, не підозрюючи ні про яку катастрофу, і тут одного дня в тебе пролітають пулі над головою, гранати летять, і це дуже важко, дійсно. У нас в школі також була біженка із Донбасу. Зараз вона поїхала в Росію до своєї мами, бо в неї вибору просто іншого не було. І вона з горівки сама. І ну, дуже важко. Стосунки з нею були якісь? Не було в нас стосунків. Нам було дуже важко налагодити стосунки, адже вона все життя її налаштовувала, що Росія – це їхня ненька, що все пішло від Російської імперії, що Україна від Російської імперії пішла. А от ми були більш за Україну, і в нас стосунки не налагоджувались. А потім вже, коли вона їхала, вже якось вона зрозуміла, що вона не права. Ми дуже сварилися, бо я не розуміла, що не можна так. Вона жила 14 років за своїми правилами, а тут за один рік її переформувати на наш бік. І все-таки мені їх дуже шкода, цих людей, адже це дійсно дуже страшно. Що ж, я хочу вірити і будемо разом з вами сподіватися, що все-таки люди зрозуміють на тих територіях, що все-таки є одна домівка, назва її Україна, правда, столиця її Київ, а такі от внутрішні непорозуміння треба вирішувати самостійно в своїй хаті, правда? І не запускати туди якогось третейського суддю або зовнішнього ворога, так як ми бачимо це сьогодні. Я вам щиро дякую за цікаву, знаєте, таку світлу і пізнавальну особисто для мене розмову, бо не завжди вдається спілкуватися із старшокласниками, із нашим майбутнім. Я глядачам нагадаю, сьогодні в рамках програми «Гість у студії» ми спілкувалися із Анною Яремчук. Анна є ученицею навчально-виховного комплексу школи-ліцею число 19 міста Рівне. Тема, власне, якій була присвячена наша програма, це те, що Анна, от у мене є лист, надісланий на адресу голові Рівненської облдержадміністрації, ксерокс, так, із проханням підтримати нашу молоду науковицю, так, на щорічному конкурсі, який буде відбуватися у Києві під назвою «Врятувати від забуття». Конкурс мультимедійних проєктів. А Анна сьогодні нам розповіла про свою роботу, з якою вона в тому числі хоче туди поїхати, запрезентувати її. Вона має назву «Дух сильніший за зброю. Життя і діяльність героя Небесної Сотні Олександра Храпаченка». Ось така у нас сучасна молодь, яка цікавиться сучасними новими героями.
аби про них пам'ятали прийдешні покоління. Дякую, що були з нами. До побачення.